Доброго ранку всім гостям і всім, хто нас дивиться онлайн. Тема першого сьогоднішнього брифінгу – майно підприємств, що не підлягають приватизації, шляхи ефективного використання. І сьогодні нашими спікерами будуть Максим Бурбак, народний депутат України, Максим Нефьодов, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, Дмитро Сенниченко, директор з управління майном та інфраструктурою «Укрпошти», і В'ячеслав Шаповалов, директор департаменту майнової політики «Укрзалізниці». Панове, прошу до слова. Доброго дня, шановні. Сьогодні ми зібралися таким загалом для того, щоб обговорити законодавчу ініціативу, яку було розроблено мною як депутатом-мажоритарщиком з 204 виборчого округу та Мінекономрозвитку стосовно врегулювання деяких питань щодо управління майном державних підприємств, які є в переліку підприємств, які заборонені до приватизації. Хочу одразу наголосити, що ще в 2014 році, перебуваючи на посаді міністра інфраструктури в уряді Арсенія Яценюка, підписав постанову Кабінету міністрів, яке було створення ПАТ «Укрзалізниця». Під час створення вже акціонерного товариства «Укрзалізниці» було проведено інвентаризацію всього майна, яке перейшло вже в новостворене акціонерне товариство. І вже під час інвентаризації ми зрозуміли, що є дуже багато майна рухомого, нерухомого, яке не задіяно у виробничому процесі і яке лише обтяжує проведення операційної діяльності державних підприємств. З такою ж самою ситуацією ми побачили, ми зіткнулися під час створення ПАТ «Укрпошта». І вже як депутат-мажоритарник до мене надходять численні звернення. От приклад. Місто Чернівці. У місті Чернівці вже 50 років функціонує будинок-інтернат для дітей з обмеженим слухом та з затримкою психічного розвитку. І він знаходиться разом в одній будівлі, яка належить ПАТ «Укрзалізниці». 2 роки поспіль транспортна прокуратура, яка також була разом з будинком-інтернатом, в одній ж будівлі, вона вже не працює, її такого органу не існує. Дане приміщення не використовується, не опалюється, а для інтернату потрібна додаткова площа. Тому до мене було декілька вже звернень щодо передачі в комунальну власність, для того, щоб там могли створити додаткові приміщення для наших дітей. Натомість ПАТ «Укрзалізниці» є в переліку об'єктів, які заборонені для приватизації, і відповідно до чинного законодавства це зробити неможливо. Такі ж самі питання є і до «Укрпошти», тому що дуже багато гуртожитків, нежитлових приміщень, лазні і все інше, яке під час інвентаризації і створення ПАТ «Укрпошта», це приблизно, дай Бог пам'яті, це 5200 одиниць загальною площею близько 1,25 мільйона квадратних метрів. 30% всіх приміщень не задіяно в виробничому процесі. Це додаткові витрати ПАТ «Укрпошти», приблизно 300 мільйонів гривень на рік для їх охорони, отеплення, консервації. Тобто це призводить до їх руйнації. І цілком логічно, що на звернення органів місцевого самоврядування держава повинна була би передати їм. Тому що вона не використовує виробничому процесі, вони руйнуються, і для підтримки наших громад було би доцільно передати. Тому даною законодавчою ініціативою передбачається процедуру, також передбачається врегулювання питань щодо і додаткових надходжень від процесу здачі в оренду майна, яке заборонено до приватизації. Тобто той процес, який було розпочато ще в 2014 році, ми знаємо, зараз було прийнято, я вважаю, що це прорив в процесі приватизації, закон, який було розроблено в профільному комітеті члена фракції Народного фронту Андрія Іванчука щодо засад проведення приватизації, які відповідають
загальноєвропейським нормам і вже світовим нормам, які є нормами сьогодення, не є застарілими, бюрократичними і заскорузлими, які стримують процес публічної, прозорої приватизації. Тобто, даним ми повинні підтримати врешті-решт розпочаток дієвої приватизації. Тому що кожного року в бюджет ми закладаємо якісь надходження від приватизації, а потім в кінці року ми всі звітуємо, що план приватизації виконаний більше на 10%. Тому хотів би передати своїм колегам з «Укрпошти» та «Укрзалізниці», які також долучилися до розробки цього законопроекту, з тим, щоб показати всю його нагальність. Дякую. Дійсно актуальне питання, і Максим згадував про звернення від органів місцевого самоврядування. ПАТ «Укрпошта» їх також регулярно отримує. Сама інфраструктура «Укрпошти», вона створювалася в 40-50 років тому, і потягами возилася пошта. На вокзалах були розбудовані багатоповерхові сортувальні центри, які наразі не відповідають сучасним вимогам. Із 1 250 000 квадратних метрів, які ввійшли в статутний капітал ПАТ «Укрпошта», ми дійсно не використовуємо більше 20%. Тобто ми оптимізуємо мережу, ми інвестуємо в нові сучасні приміщення. Ми почали будівництво нового логістичного центру у Львові. В цьому році робиться 300 ремонтів відділень поштового зв'язку. Це на 11 тисяч ще поки що крапля в морі, але, як то кажуть, щоб щось добре купити, треба щось непотрібне продати. Да? По всій країні розташовані об'єкти ПАТ «Укрпошти», як я вже сказав, що більшість з них не відповідає сучасним вимогам інфраструктури і наданню послуг населення «Укрпошти». Це є логістичні об'єкти і відділення поштового зв'язку, а також непрофільні активи. Непрофільні, і все це дійсно вимагає додаткового фінансування. Енергоносії не дешевшають. Податки після корпоратизації включилися, тобто ПАТ «Укрпошта» вже стала там платником податків і в державний бюджет сплачує податки. Я нагадаю ще раз там дуже чітко, що ПАТ «Укрпошта» не бере жодної копійки з державного бюджету. Да? Ми навпаки сплачуємо бюджет податки. Да? Але отримання непрофільних, непотрібних активів, які не використовуються в виробничій діяльності, для нас серйозний тягар. Тому процес, закон це дійсно дуже нагальний. Ми вже навчилися, і у нас після корпоратизації з'явилася можливість передавати деякі об'єкти зайві в оренду. І тут ви бачите на слайді, да, що ми, по-перше, пришвидшили цей процес, тобто чи раніше був фонд держмайна, Міністерство інфраструктури, «Укрпошта», на оцінювачі, це там до 9 місяців. Наразі ми передаємо майно, яке не використовується в виробничій діяльності, в оренду через систему «Прозора». Тобто це швидкий, дуже ефективний засіб, і передають, користуючись можливістю, там передаю вітання фонду держмайна. На жаль, вони ще по старою звичкою продовжують договори оренди об'єкт на об'єкти, які ввійшли в статутний капітал ПАТ «Укрпошти», на які ми сплачуємо податки. А різниця, ви бачите, от, в 4-5 разів вартості оренди за методикою фонду держмайна і через систему «Прозоро продажі», коли будь-хто може прийти і ціна формується ринковими умовами. Тому з орендою ми вже навчилися працювати ефективно, да? І тут питання, да, дійсно, все одно у нас акціонер держава, да? А держава – це хто? Люди. Да? І фонд держмайна, якби, теж там розпоряджається державними активами. Тому питання ефективно, що розпорядження державного майна, воно дійсно веде нас все одно в кінці кінців на Прозоро. Які об'єктів потрібно позбавлятися? Виробничі площадки, які є, залишилися в центрі міст. Часто вони не використовуються, туди залазять і діти, і безхатченки, ми їх повинні охороняти, за ними доглядати. Надходять жалоби органів місцевого самоврядування. Ми би і були раді їх передати або там продати, і там далі ще власник ефективний з'явився ним. Але, от, на жаль, законодавчо заборонено на сьогоднішній день відчужувати нерухомість там публічних акціонерних товариств, визначених як стратегічними. Да? Цей проєкт цю проблему розв'язує.
непрофільні активи, санаторії. Так? В минулому році ми перший раз прийняли рішення не експлуатувати сучасні наші власні санаторії і бази відпочинку, бо вони потребують серйозного інвестування, а інвестиції нам потрібно робити в нашу основну діяльність, а дозволити людям знаходитися, відпочивати начебто в таких умовах, як показані на фотографії. Ми зробили дуже глибоке дослідження, провели багато бесід з профспілками і просто співфінансували альтернативи відпочиток для наших співробітників в інших пристосованих базах відпочинку. Тобто від цих непрофільних активів нам треба позбутися. І знову ж таки, цей закон відкриває дорогу для того, щоб це зробити. Тут показано, куди ми збираємося направляти гроші, отримані від продажу зайвого майна. Тобто ми купили 8500 комп'ютерів. В цьому році кожне відділення поштового зв'язку, буде, яке обслуговує більше 2000 населення, буде комп'ютеризовано. Тобто ми вже провели електрику, канали зв'язку, зараз встановлюємо вчого персонал. Тобто ми інвестуємо в послуги, які надає Укрпошта, причому ідучи глибше якраз від міст, там, де люди не отримують якісних сучасних послуг. Ми закупили автотранспорту більше, ніж останні 5 років. За півроку останнє. Да? Тобто це нові машини поїхали. Відділення нового типу, підвищення зарплат. Тобто зрозуміло, що кошти, які будуть виручені від продажу непотрібних активів, будуть реінвестовані туди, куди треба. І знову ж таки, законодавче врегулювання цього питання можливості продажу, передачі чи відчуження не означає вседозволеність. Після це просто вікно чи двері, яка відкрита в цивілізовану кімнату. Тобто далі там є зрозумілі правила і процедури. Да? Це рішення потрібно, цей актив відчужувати чи не потрібно, приймається органами управління, чи там наглядовою радою, чи акціонером. Далі здійснюється незалежна оцінка майна і далі тільки на електронний аукціон, де всякі там сірі схеми абсолютно виключені. Тому ми дуже вітаємо і будемо ще далі докладати зусиль в адвокації цього законопроекту. Нам допомагають і, сподіваюся, активно включаться якраз ті органи місцевого самоврядування, які до нас звертаються листами. Я їх по декілька там листів в день відповідаю, що, на жаль, не можемо. Але зараз я вже додаю відповідь, а от вам приклад, і зверніться, щоб це було можливо, до Верховної Ради, там, до Кабінету міністрів, щоб це стало можливо. Тому разом переможемо. Дякую. Добрый день. Не буду повторяться. Мой коллега очень хорошо рассказал о проблемах предприятий, которые являются бюджетоформирующими, у которых действительно очень широкий спектр майна, распределенный по всей Украине. И мы точно так же поддерживаем эту инициативу законодательную по одной простой причине, потому что любые действия, которые упрощают, содействуют в плане распоряжения майном и ускоряют эти процессы, мы имеем непосредственную заинтересованность. Точно так же мы несем расходы, связанные с владением этим имуществом, то бишь его содержанием, охраной, приведением в соответствующее состояние и тому подобное. Мы приветствуем эту инициативу, готовы поддерживать и, соответственно, идти этим путем, который также был уже озвучен, все на условиях прозрачности, доступности и максимального информирования общества о всех действиях, которые мы совершаем. Шановні колеги, перед тим, як передам слово моєму колезі Максиму Нефьодову, хотів би ще зауважити на дуже важливому аспекті. Я є палким прихильником процесу децентралізації влади в Україні. Ми його розпочали в 2014 році. Це і створення об'єднаних територіальних громад. Я вважаю, що цю реформу, яка є однією з найяскравіших і найнагальніших зараз, треба підтримувати. Ми всіляко, завдячуючи спільним діям Верховної Ради, Кабінету міністрів України, Президента України, підтримуємо об'єднані територіальні громади, які наважились на цей крок і покажуть вже приклади успіху громади. Зараз будуть проводитися 29 квітня наступні чергові вибори. З чим зараз ці громади, перед ними стоять такі виклики? Це вони повинні мати
центри надання адміністративних послуг. Вони в перспективі повинні мати свої відділення фіскальної служби. Далі будуть правоохоронці, тобто їм потрібні нові приміщення. Дуже багато громад навіть не мають приміщення для розміщення сільської ради. Старости, вони разом з секретарями сіл, які входять в громади, перебувають в маленьких приміщеннях, які не відповідають вже тим викликам, які вони повинні робити відповідно до децентралізації влади, до наближення послуг до їх кінцевих споживачів. Тому даним законопроектом також буде врегульована передача в комунальну власність новостворених громад та інших органів місцевого самоврядування приміщень, які їм допоможуть виконувати функції, які вони перебирають на себе в процесі імплементації реформи по децентралізації. Тому вважаю, що цей законопроект також і підтримують мої колеги-мажоритарники з Верховної Ради, тому що до них точно це чисельне звернення від громад стосовно передачі тих приміщень, які не використовуються, хочу на цьому наголосити, у виробничому процесі державних підприємств. Максим, ваше слово. Дякую. Ну, зі сторони Міністерства економіки, як органу, який відповідає, власне, за політику управління державним майном, ми всіляко підтримуємо і вітаємо дану ініціативу і вдячні пану Бурбаку за те, що він готовий виступити таким криголамом реформи в цьому плані, тому що це справді велика реформа, вона, можливо, криється за такими не дуже зрозумілими для пересічної людини словами, тому я спробую пояснити десь, там, можливо, дещо простіше. Дивіться, у нас в країні є величезна кількість майна, яка залишилася від радянських часів. Не тому, що воно потрібно, а тому, що воно просто залишилося у спадок. З приватизацією у нас питання, я дуже сподіваюся, покращується, але це все одно справа на роки, і все одно у нас залишиться досить багато стратегічних підприємств, які продавати, ну, принаймні точно там найближчим часом у нас немає ніякої ні доцільності, ні можливості. Це і Укрзалізниця, це і Енергоатом, це і Укргідроенерго і так далі. Ми не плануємо віддавати їх в руки приватного бізнесу. Тим не менше, у переважної більшості цих державних підприємств є величезна кількість надлишкового майна, починаючи від вже згаданих там санаторіїв, лазень до просто застарілих приміщень, які не використовуються. Найпростіший шлях для будь-якого державного службовця – це не робити з цим нічого. Тому що з цього можна отримувати якісь тіньові плюси, можна отримувати якусь тіньову оренду там за готівку, можна десь щось там собі потроху пиляти на металобрухт і знову таки нелегально там вивозити і так далі. А робити щось з цим легально, продавати, здавати в оренду і так далі. Ви одразу стикнетеся з криками про те, що ви ж розбазарюєте те, що там 100 років назад було побудовано, і краще, ну, знову таки, краще нічого не робити. Тому насправді ця ініціатива, вона дуже важлива. Ми намагаємося урегулювати спільно цією ініціативою декілька досить зрозумілих речей. Перша – це простий механізм передачі майна між органами влади. Тобто мова йде інколи, навіть доходить до того, що передати якісь об'єкти, які належать в принципі опосередковано державі з одної кишені, державу в іншу кишеню, наприклад, ті ж самі санаторії, але на потреби Міністерства оборони, яке буде розміщати або лікувати там своїх солдат, або будувати нові казарми і далі, просто фізично неможливо. Або цей шлях настільки довгий, що ми інколи на засіданнях Кабінету міністрів розглядаємо судьбоносні рішення про передачу автобуса з одного місця в іншу, про списання якихось старих уазіків і так далі. Ну, це абсурд, це забивав, це просто, ну, якби там купа людей працює над непотрібом, в той же час, як рішення, які мають прийматися швидко, вони часто не приймаються взагалі. По-друге, це питання справді продажу надлишкового майна. Я ще раз підкреслюю, мова не йде про майно, яке задіяне в основній діяльності підприємств. Ми спільно намагалися максимально грамотно виписати стосовно того, що це розповсюджується виключно на ті об'єкти, по яким є підтвердження, що вони не потрібні в основній діяльності підприємств, не використовуються і не є складовою цілісних майнових комплексів, тобто це надлишкове, зайве, вже давно застаріле майно. З цим майном, зрозуміло, його треба продавати. Краще ось ці фотографії, які показував Дмитро, вони говорять самі за себе. Таке майно треба, ну, на які є варіанти? Його можна або продати, або передати місцевим органам влади, або дочекатися, поки воно
згниє і, ну, власне кажучи, там буде коштувати абсолютний нуль. А ще, не дай Боже, хтось там травмується і так далі. Ну, розумієте, якоїсь цінності казати про те, що ці геніальні приміщення в Тарасівці чи в Глухові, якби не можна їх чіпати ніколи, давайте ще зачекаємо 10, 20, 40 років, ну, це справді знущання і над містом Глуховим, і знущання над Укрпоштою, яка має все це робити. І, власне, нам з вами, які посередковано володіють Укрпоштою і які мають отримувати максимальну користь з її діяльності. По-третє, в державі ще, знову-таки, з буремних 90-х дуже багато питань власності фізично не урегульовані. Ну, тобто, для людини з приватного сектору все, ну, начебто має здаватися просто. Ось є Укрпошта чи Укрзалізниця, вони мають, вони, їм внесено в статутний капітал якесь там майно. Вони, напевне, з точки зору будь-якого громадянина, напевне, ну, якби так логічно припустити, що вони можуть їм якось розпоряджатися, що вони, воно зареєстровано у власності, відповідно, там Укрпошти, Укрзалізниці чи будь-якої іншої компанії. І, власне, вони щось можуть з ним робити, якщо воно зламалося, вони його списують, якісь процедури, внутрішній контроль і так далі. В державі все не так. В державі інколи я свої очима бачив свідоцтво власності одного з об'єктів нерухомості Укрзалізниці, де власником написано «Народ України». Я не знаю, хто його зареєстрував таки, так у 92-му році. Ну, питань, часи були буремні, реєстратори теж були тоді хоробрі і інколи не зовсім кваліфіковані. Але, ну, це ж не жарт. Це призводить до того, що, що Укрзалізниця фізично не може навіть здати таке майно в оренду. Є надлишкові приміщення вокзалу, здати їх в оренду неможливо, тому що коли ви приносите до будь-якого нотаріусу посвідчувати договір на оренди, нотаріус, який не є якийсь там чорний нотаріус або там якась дивна людина, він тебе одразу питає: ну, вибачте, з одного боку там якась там комерційна структура, а з іншого боку, хто підписант? Народ України? Ну, як це, що з цим можна зробити? В результаті у нас існує величезна кількість і просто неефективності використання, величезна кількість реальних соціальних проблем, про які, ну, ось як приклад згадував Максим, я можу згадати там і тільки з подіяльності Міністерства економіки, купа є питання із недобудованими гуртожитками в, якщо не помиляюся, в місті Фастові Укрзалізниці. Це люди, які ходять на прийоми до Міністерства економіки, ну, от реально кожен квартал прийоми, кожен квартал приходить там купа людей в сльозах, які не можуть там 15 років вирішити своє питання. Ми кажемо: ну, ось такий закон, вибачте, нічого зробити не можна, якби там заселити вас не можна, добудувати за кошти міста не можна, передати нікомусь не можна, собака насіння, сама не роблю і вам нічого не даю. Тому ці питання, я ще раз скажу, дивних, застарілих, явно помилкових форматів, коли власність на якісь державні об'єкти, вона зареєстрована дивним чином, ми також вирішуємо. Це стосується, наприклад, де також і більш розповсюджених випадків, коли підприємством в статутний капітал внесено таке поняття, як майнові права. Ну, для мене, чесно кажучи, не зрозуміло, що це таке. І там з точки зору там його використання, це знову-таки якийсь глухий кут. Тому я дуже сподіваюся, що з прийняттям цього законопроекту, важливо зазначити номер 8225, я дуже сподіваюся, що ці питання будуть вирішені. Ще раз кажу, це не зашкодить діяльності великих ДП, це навпаки дозволить їм працювати ефективніше, це вирішить низку, ну, суто дивних питань, коли Укрзалізниця не може, наприклад, списувати свої вагони, які вже перейшли нормативний строк використання, вони стоять на сортувальних станціях, ці сортувальні станції вже не можна використовувати. Ну, це просто якась інколи, в деяких випадках, просто якась маячня. Тобто ці питання будуть вирішені, ми зможемо ефективно, використовуючи прозоро продажі, реалізувати це майно. Так само Дмитро наводив приклад, ціна на оренду зростає в 4-5 разів, ціна на майно, яке там продається, вона зростає інколи там так само в 4-5 разів. Відповідно, ми зможемо її активно там продати і реінвестувати ці кошти у там у щось корисне, у щось потрібне, у нові вагони Укрзалізниці, в нові поштові відділення і нові комп'ютери, і нові вантажівки Укрпошти, в кращі там зарплати для персоналу і так далі. Тому я вважаю, що цю ініціативу можна тільки вітати. Ця ініціатива не є заміною приватизації, вона є комплементарна до приватизації, тому що ми приватизуємо те, що нам не потрібно як підприємство, коли ми кажемо, ось є завод, держава
не знає, що з ним робити, держава не має коштів туди інвестувати, ми його продаємо. Тут ми кажемо про надлишкове майно тих підприємств, які ми не плануємо приватизовувати, які мають залишатися стратегічно в державній власності. Але це не значить, що все, що у них є, має там руйнуватися, гнити, або ми взагалі не можемо проводити з цим будь-які операції. Я дуже сподіваюся і сподіваюся на допомогу всіх фракцій в цьому питанню, що наступного пленарного тижня законопроект 8225 потрапить в порядок денний, і дуже сподіваюся, що він буде максимально швидко підтриманий залою, і ми зможемо вирішити це питання. Тому що, знову таки, чому тут важлива швидкість? Це все майно, про яке ми зараз кажемо, це майно, яке втрачає вартості. Це не майно, яке, ну, якось люди часто ставляться до державної власності, як до чогось, що, ну, як таке, не знаю, золото, яке лежить десь в шафі. І ось воно може лежати 10 років, 20 років, а потім наступають якісь скрутні часи, і ми його продаємо. Це не так. Ви знову-таки по цим фотографіям чітко видно, це речі, які ну, втрачають, які вже майже втратили в власності. Ми розуміємо, що продати там під будь-яку будівлю, яка стояла з відчиненими вікнами 10 років, ну це вже саме по собі завдання. Давайте почекаємо ще 5 років, і цієї будівлі фізично не буде що продавати. Тому швидкість тут важлива. Ми можемо точно зі свого боку гарантувати, ще раз кажу, що тут немає простору для якихось зловживань. Ми будемо продавати все це надлишкове майно, ну, таке, через систему ProZorro-продажі. Кожна людина зможе побачити його, кожна людина, кожен там бізнесмен, якому це цікаво, зможе прийняти в цьому участь. А якщо у якихось міст чи об'єднаних територіальних громад є потреба справді в приміщеннях, то вони зможуть їх безкоштовно отримати, власне, від передану шляхом передачі з державної влади. І це допоможе також вирішити цілу низку і соціальних питань, і також це, ну, напевне, навіть і філософське, я погоджуюся тут з паном Бурбаком, це логічно, тому що якщо є якась будівля в центрі міста, і місто вважає, що воно їм потрібно, воно хоче його реконструвати, воно хоче його під щось використовувати, то з точки зору центрального уряду казати «ні-ні-ні, знаєте, ми прийняли колись в 90-х роках такий закон, який це забороняє», ну, це якось, як на мене, виглядає навіть трохи цинічно. Власне кажучи, громада міста має повне моральне право вирішувати, що робити з такими об'єктами. Тому я хочу закінчити, ще раз подякувати всім, хто долучався. Справді, це і народні депутати, і справді був великий внесок і від державних підприємств. Тобто ця ініціатива, яка не народжена, тому що там ми сиділи десь в кабінеті і там ось вирішила, чи не зайнятися цим питанням. Це справді результат там численних десятків, сотень звернень з різних куточків України. Це ініціатива, яку точно підтримують всі державні і корпоратизовані підприємства. Тому я дуже сподіваюся і ще раз закликаю всіх народних депутатів з усіх фракцій об'єднатися і підтримати 8225. Це реформаторський номер. Дякую вам. Дякую вам. Колеги-журналісти, якщо маєте запитання, прошу. Шварц Дмитрий Унян. У мене два вопроса. Перший, ну, точніше, хто буде підтверджувати, що імущество не задіяно в производстві підприємств? І друге, як буде определятися пріоритет, наприклад, от на одне імущество будуть претендувати органи місцевого самоуправління і, наприклад, потенціальні покупці? Как будет определяться, это будет продажа или передача органам местного самоуправления? Можливо, якщо ви дозволите, я почну, а можливо потім там Дмитро доповнить зі сторони саме державного підприємства. Дивіться, з точки зору визначення, що це майно не використовується в діяльності підприємства, то звичайно будуть працювати класичні корпоративні механізми управління. Власне, ми для цього і корпоратизували ці підприємства, аби там був менеджмент обраний через наглядові ради, аби менеджмент обраний через конкурс, аби там були наглядові ради з більшістю незалежних членів, і залежно від вартості цього майна він отримує підтвердження на тому чи іншому рівні. Я можу детально сказати, наприклад, про Укрзалізницю, тому що порядок відчуження їх майна розроблявся якраз в Міністерстві економіки, я там просто пам'ятаю цифри. Там, якщо майно
цінне, воно реалізується, списується чи передається в оренду за рішенням правління. Якщо це майно перевищує певну межу, то для цього потрібно певне рішення наглядової ради. Якщо ж це майно дуже специфічне, якщо це, наприклад, будівлі в центрах саме міст, не там якась сторожка в полі, а щось, що там може стояти в Києві, теоретично може мати велику цінність, не як, можливо, не як сама будівля, а як ділянка землі під нею і так далі, то для такого рішення має, для прийняття такого рішення має бути рішення органу акціонерних зборів, які в даному випадку виконує Кабінет міністрів України. Тому якогось ризику, власне кажучи, з цього боку ми не бачимо. Ми не хочемо засмічувати, ще раз кажу, там порядок денний Кабміну прийняттям рішення по, наприклад, списанню сторожових собак, які померли. І, на жаль, це не жарт. Ось я те, що вам кажу, вам може здаватися, що це якийсь, я там привожу якісь абсурдні приклади. Ні, це не так. Це саме так, тому що сторожові собаки, вони стоять на балансі, вони мають вартість, і коли вони помирають, їх треба списати. І зараз чомусь процедура така, що їх з цим має займатися Кабінет міністрів. Звичайно, такими там речами має займатися правління. Якщо ми кажемо про вартісні об'єкти, звичайно, це виходить вже і на рівень акціонера. Я не знаю, Дмитро, можливо, ви додасте? Я тут слайд просто вивів, що дійсно ми цим законом просто відкриваються двері в цивілізовані процедури. Да? Далі процедура – це є положення про розпорядження для ПАТ «Укрзалізниця», воно було затверджено Кабінетом міністрів, для ПАТ «Укрпошта» воно зараз проходить процедуру затвердження Міністерством інфраструктури України. Тобто, перше, це дійсно рішення і в залежності від вартості цього майна. Тобто і рішення не приймається там, є міжнародна практика корпоративна, там якісь до 2,5% ми написали, там це може прийматися рішення там правлінням компанії. Там все, що від 2,5 то до 25% наглядова рада. Далі від 25% і верх загальні збори, вже акціонер. Потім після прийняття рішення, так чи ні, використовується, можна, не можна, це те, що повинен робити там акціонер. Далі включається просто процедура. Раз на рік обирається незалежний там оцінювач, аудитор, він там у нас PricewaterhouseCoopers, там у когось ще хтось, потім далі йде стартова ціна, незалежна оцінка і аукціон Прозоро. Все, тобто перше, так ні. Друге, з якої ціни стартувати. А ми в питаннях оренди, я там апологет того, що не треба цю стартову ціну завищувати, тому що це зменшує коло учасників. Якщо воно коштує між 50 і 100. Кажемо, давайте не ставити 100 як старт. Давайте поставимо 70, прийде більше учасників, вони між собою поторгуються і фінальна ціна буде 200. Да. Тому ми відкриваємо цим законом просто можливість далі піти по цивілізованій процедурі, яка там мінімізує всі ризики такого безгосподарського або непрозорого розпорядження. І це також не стосується тільки ж продажу. Да. Це стосується питань списань, які згадав там Макс Нефьодов. У нас 30% автотранспорту до сих пір стоїть в руїнах, ржавіє на автотранспортних підприємствах. Там комп'ютери, малоцінка, тобто поясню, що це все активи підприємства, і поки ми там не відкриті. Тобто стосовно підприємств державних, стратегічних, там цей закон вирішує питання нерухомості. А інші питання, вони повинні унормовуватися вже теж з урахуванням міжнародного досвіду і здорового глузду в положеннях органу управління. Дякую. Дякую. Колеги, ще запитання, прошу. Питання пріоритетності – продавати чи віддавати ці активи другим органам? Тут треба дивитися кожний випадок індивідуально. Я, як депутат-мажоритарщик, можу вам сказати, що я би надавав пріоритет підтримці передачі в комунальну власність. Тому що далі, наприклад, приміщення «Укрпошти» у центрі міста. А це зараз це майданчики, які простоять, наприклад, сортувальна станція біля залізничного вокзалу. Я там був, це минуле тисячоліття, чесно кажучи. Хто, як не громада, знайде краще застосування цьому приміщенню? Те ж саме місто Чернівці. Можу вам сказати, в центрі Чернівців стоїть чудовий гарнізонний будинок офіцерів, який з 2006 року
року знаходиться в оренді, там нема опалення, і порахували, що в цінах на станом на 11-12 рік це було приблизно 30 мільйонів гривень. Зараз це 100-120 мільйонів гривень – це ремонт цього приміщення. Держава таких коштів зараз не має. Передати комунальну власність – це зараз неврегульоване питання. Він просто руйнується. То я вважаю, що пріоритетніше було би передавати органів місцевого самоврядування в комунальну власність, що вони вже, маючи понадбюджетні надходження, ви знаєте, що місцеві бюджети зросли, в рази зросли, коли розпочалася в 2014 році бюджетна децентралізація, то вони будуть мати кошти і інвестувати. Тому думаю, що треба до кожного випадку підходити індивідуально, але моя позиція в тому, щоб перевага надавалася передачі в комунальну власність, а вже місцеві громади будуть самі вирішити, що далі, як краще це використовувати. Дякую. Я можу сказати, що з практики Кабінету міністрів, власне кажучи, коли є узгоджене рішення і місцеві органи влади готові приймати щось на свій баланс і готові, і підтверджують, що вони готові це фінансувати, ну, напевно, в 99% випадків приймається саме таке рішення. Тому по тим об'єктам, які, по яким справді є рішення місцевих органів влади, я думаю, що ну, тут все буде досить однозначно. Якщо ж казати, наприклад, про вибір між продажем і орендою, то в знову таки тут є питання просто того, ну вже прийняття рішення якогось на рівні там управління менеджменту тої чи іншої державної компанії. Якщо ми їх обираємо, ми, власне кажучи, довіряємо їм приймати якесь управлінське рішення, що вигідніше робити з приміщенням вокзалу. Ну там, напевно, здавати в оренду, да, звичайно, ніхто не буде продавати якийсь там куток в приміщенні вокзалу. Якщо це стосується якоїсь окремого приміщення, якщо точно зрозуміло, що воно ніколи не буде використовуватися, напевно, легше там продати. Ну це вже ж питання таке у певних управлінських рішень. Дякую вам. Чи маємо ще запитання? Якщо запитання закінчилися, тоді подякуємо ще раз усім спікерам і на цьому будемо завершувати. Дякую.